Добрий вечір. Це передача «Київ-міста», поезія «Київ-міста» на радіо «Київ 98 FM. Передують новорічні свята. Я хотів би, що коли ви будете сидіти за святковим столом, ви в два рази більше згадували б тих, хто дає можливість вам святкувати. Тож, не забувайте, будь ласка, про наших воїнів, про ЗСУ. Не забувайте донатити. Це дуже важливо, це вкрай важливо. А я вирішив закінчити цей рік і запросити всіх поетів, які були у мене в передачі за цей рік. Всіх не вийшло, хтось хворіє, хтось, як Ярослав Корнєв і Дар'я Зоріна, поїхали в інше місто. Але когось я зібрав. Тож представляю вам поетичну палітру міста Києва. В передачі «Київ-міста» на радіо «Київ» 98 FM. Антон Потєхін, студент Києво-Могилянської академії, кафедра історія та археологія, поет. Радий вітати наших глядачів, слухачів. Хотілося б побажати їм у прийдешньому році усмішок. Я думаю, що вони їм дуже личать, і особливо будуть личити у день нашої перемоги. Любов не терпить довгих слів. Злюблю, візьмуть усі достатку. Візьмуть зізнання раннього світанку, візьмуть високість верхотур. Зрадливо сині небеса у осінь хворого розп'яття, як очі плачучих лікарень, з любові теж своє беруть. Дніпро, сповідавшись до моря, вгамує герць і спустить воду. На берег біло, не озоро, у психдиспансер зайде диво. На церкві чудній, бароковій, цілуються кам'яно херовими. Олександр Шумілін, поет, журналіст «Української правди». Колега, скажіть мені, будь ласка, що вас за цей рік здивувало в українському політикумі? Ого. В українському політикумі, мабуть, те, що він все-таки виявився настільки живучим і, так сказати, українським, в плані тому, що попри все те, що в нас єдиний ворог, в нас якби перед нами стоїть така загроза, як говорять, екзистенційне виживання і так далі, український політикум зберігає в собі сили на якісь внутрішні чвари, на якісь внутрішню боротьбу, внутрішні гризні і тому подібне. Мабуть, оце. І як тільки десь на горизонті з'являється якась така проблиск такої трішки послаблення якоїсь загрози, це вся політика одразу новими барвами починає грати і сяє. То це, мабуть, дійсно цікавіше. Те, що однозначно можна сказати, відрізняє нас від наших північних сусідів. На жаль. Чудово. Або на жаль, да, на дійсно. Жаль. Ну, я прошу перейти до вірша. Так. Коти мого двору не бояться ракет. Коти мого двору ганяють пакет, і їм все одно до сирен чи тривог. Коти мого двору шліфують стрибок. В котів мого двору розкішне життя. Ряди євроблях і баків сміття. Коти унизу, на даху, угорі, о пізній порі і о ранній порі. Коти контролюють усіх ворогів, раптових собак і тупих голубів. Коти артилерія, коти ППО, коти засідання, РНБО. Вони виставляють хвости з укриттів. Життя й укриття – це одне для котів. Коти автохтони, полішуки, коти бронебійні пухнасті клубки. Якщо їм зробити підлість якусь, коти застосовують ядерний кусь. Коти обережний м'який оберіг, коти мого двору здолають усіх. Ось такий вірш. Побажання. Взагалі всім. Побажання українцям в 24-му році. Хочеться в першу чергу, щоб ми зберігали, не втрачали ніяк надію і завжди мали бачення якоїсь ситуації, планів на завтра, на тиждень, на місяць і на рік вперед. І щоб ми
до них ішли, і щоб це були наші позитивні плани, і щоб нам це вдавалося. Побільше нам хороших, позитивних героїв і історій. І правдивих при цьому ж. Український історик, фахівець в області рабинської містики, хасидизму, політолог і поет Ігор Туров. Ігорю, яким був ваш 23-й рік? Ну, 23-й рік, як і у всіх нас, був тяжкий, бо війна, але непоганий з точки зору життя. Ігорю, який рік був для вас цей 23-й? Ну, він для мене, як і для всіх, був тяжкий, бо це воєнна пора, але в плані особистого життя доволі нормальний. Які вірші було написано у 23-му році? Багато? Багато, близько 70, ну, більш-менш. Ну, може, зачитаєте нам один? Ну, один з найбільш нових. Медузи шматують безжально відомого майстра слова за те, що мало уваги, той поділяє морю. Шторми його не бентежать, не притягує сяйва планктону, не пестять стомлену душу, м'які обійми латаття. Що поробиш, людина маленька, а всесвіт нескінченний, всього його цілковита, у власні думки не запхаєш. А медузам яке діло? Вони свою справу знають, шматують миття тіло, до того ж зовсім безжально. Бо думок у прозорих нема. Немає, лише відчуття стихії, яка небожителі в тіні ненавидить спокон віку. Що побажаєте українцям, киянам у 24-му році? Ну, щоб ми перемогли, щоб повернувся мир та злагода, щоб до всіх повернулись їхні рідні та близькі, і щоб взагалі стало нормально, бентежне, скандальне побутове життя. Поет, музикант, перекладач Антон Полунін. Привіт. Привіт. Як 23-й рік? Ти знаєш, це був навдивовижу довгий рік. Серйозно, я нещодавно про це думав, мені здається, ніби минуло 3 роки. Ну, окрім того, що та важкий рік і всі діла, шановні громадяни. Це був буквально безкінечний рік, тому що коли я згадую, що було на початку, таке враження, що це було чорт знає коли. Типу, Антон ще не у війську, абсолютно цивільна особа, щось там робить, планує концерт якийсь, не зрозуміло що. Wow. Тому так, довгий, головним чином довгий. Які нові вірші? Чи є нові вірші наприкінці 23-го року? Між іншим, є. Абсолютно новий вірш. Неопублікований супер-предупер новий вірш. Клас. Читаю, читаю. Спробуйте закрити та знову відкрити. У цьому модулі ми розглянемо загальні реакції на поводження з людськими рештками. Відпрацюємо навички поводження з людськими рештками. Покажемо фотографії людських решток. Ми шикуємося щоранку біля курилки, без «рівняйсь струнко, героям слава», дубнемо і чекаємо, поки майор велить потірятися по задачах. Тіряємось. Писати рапорти на матеріальну допомогу, якої нам не дадуть, на відпустку, якої нам не дадуть. Тіла можуть бути понівечені, часом це просто шматки, запахи трупів, що розкладаються, запах горілої плоті, випорожнень і крові. Часом треба торкатися решток, пересувати їх, чути, як з них виходять гази. Цілком природне явище, та воно може викликати занепокоєння. Трапляються зустрічі зі сміттярами і падальниками, беруть до перекладів, вкрай необхідних щоб. П'ю кислу каву. Курю щогодини цигарку чи дві і клацую на лептопі, майже не думаючи. Робота може сприйматися як похмура, тривожна або моторошна через характер завдання і пов'язані з ним елементи, думки. Огидно. Це міг бути я. Вони заслужили те, що отримали, / не заслуговують поховання. Обговоріть думки, які можуть виникнути під час роботи з людськими рештками. Занотуйте позитивні думки. Переходьте до наступного слайду. Онлайн-підготовка з управління стресом кібербезпеки гендерної рівності. Галіма брехня, щоб тільки відзвітувати про отримання натівських сертифікатів. Страх, огида, зацепеніння, нудота, трем, запаморочення, непритомність, злість, скорбота, розчарування, виснаженість, безнадія. Важливо підготувати себе і своїх солдатів до того, що ви побачите і що будете робити. Пам'ятайте, що ви допомагаєте померлому отримати шанобливе поховання, хай масове і поспішне. Майор каже... Купити 5 метрів липучки велкро, поставити замок в жіночій душовій, пофарбувати столи, під'єднати принтер. Виконуючи завдання, зостерегтеся
на завданні, не на тілах. Спробуйте об'єктивувати мертві тіла. Це вже не люди. Використовуйте ширми, перегородки, чохли і мішки для трупів. Молодший лейтенант Циба, молодший лейтенант Логунов, молодший лейтенант Качур, напишеш за мене рапорт, напишеш за мене рапорт, напишеш за мене рапорт. А як же? Ну, тобто, звісно, саме тепер, коли хочеться засипати очі вапном, забути знаття про добро і зло, вишню і черешню, $10,000 за суповий набір, $10,000, щоб його після легкого поранення поклали в кардіологію і комісували, а він упав звідти під ранок просто на нуль, бо як же там побратими, і повернувся за місяць, розібраний на фрагменти. Намагайтеся не дивитися на обличчя і руки можуть зашкодити об'єктивації. Не приділяйте надмірної уваги особистим речам, не беріть стіл сувеніри, 17:30, рушаю додому, щоб вибити тебе, може попередньо зв'язавши, може поставивши на коліна в куток, читати Патер Ностер чи Агнус Деї, змусивши благати, ледь не плакати, під час виконання завдання пийте достатню кількість води, не забувайте їсти, дотримуватись правил гігієни, остерігайтесь пригнічення апетиту через огиду, ми разом вечеряємо, потім знову їбемось, я люблю з тобою їбати. Часом в солдатів виникають шкідливі думки, запахи застрягають в носі, криваві образи врізаються в свідомість. Шрам. Єдиний персонаж Гамлета, що має суб'єктність, він отримав шрам у бою з Муфасою і перетворив сам себе на шрам. Молодший Гамлет натомість годен хіба що на монологи, які не ведуть нікуди, крім божевілля, не лишають нічого, окрім питання, навіщо Дисней об'єднав в Пумбі Фальстафа і Розенкранца, доповідь розвідки, скільки мертвих, яка у них форма, в якому стані тіла, чи є ознаки військових злочинів, зв'язані руки, ознаки страти, яке є озброєння та спорядження, інша важлива інформація, провести практичну вправу. Довго лежачи в ліжку, ніби в човні, що поволі, тоне в морозній, березняківській ночі, говоримо один одному у волосся, слинемо шиї, чебиряємо ніжками в шумовинні марних та непозбувних надій і жахів, подій і застінних шерехів, якщо кохання – це жарт. Хуйні не смішно. Повторіть вправу. Тепер ви дізналися, як поводитися із людськими рештками. Наступний слайд. З Новим роком! Олексій Долгульов. Поет. Олексію, розкажи про свій 23-й рік. Ну, що можна сказати? Рік був, з одного боку, дуже важкий. І це особливо якось вже виявилося під кінець року, коли я живу на Васильківській, і у нас зникло і метро, і потім зникло і це все. Але, з іншого боку, це все не йде в порівняння з масштабами, які відбуваються, наприклад, на державному рівні. Але, з іншого боку, що хочу сказати, що рік був, і справді, як, до речі, сказав цей мовець до мене, що рік був дуже довгий, я навіть і не вірю, що він вже закінчується. Але, з іншого боку, для мене особисто він було надзвичайно багато дуже позитивних емоцій і якісь кар'єрний розвиток і в навчанні, і в творчості. Я там кілька разів змінював, наприклад, свою поетику, ну, як мінімум, намагався змінювати. І що найголовніше, напевно, ну, не напевно, просто найголовніше, що сталося зі мною в цьому році, це я зустрів своє кохання. І тому зараз я прочитаю вірш, який присвячений цій події, який пов'язаний з однією подією, яка там була. Він доволі старий, він написаний в такому стилі, якому я вже стараюся не писати, але як такий пам'ятник епосі, його можна залишити. Ми розлилися синім по білому, під намочує облисілі макітри дахів. Ми екрани з тріщинами, доторки кнопки підпалюють вуха до спеки. Ми ростемо в діагональ, паралельно трамвайним гілкам, наче ритму пульсації колій. Ми не читаємо листів і не змащуємо шию чорнилом поліції. Ми не млинці, ми суміжні кути. Дякую, вітаю країну з Новим роком, всім щастя, здоров'я. Марія Лишень, студентка, поетеса. Чи поетка? Це вже питання до мене? Так, поетка чи поетеса? А як завгодно. Головне, що вона погано пише. Який був твій рік 2023? Він був сповнений непередбачуваних подій. Було цікаво, мені сподобалось. Що не скажу, саме? Що я повторила, але точно було приємно все це пережити. Що саме? Що саме? Ну, це вступ.
це невізнайомство, само собою, і такі якісь маленькі дрібнички, які складно зараз відібрати з усієї купи. Але вони були. Нові вірші? Звісно. Прочитаєш? Якщо можна. Та треба. Ну. Наші з тобою черепи, мій товаришу, б'ються одне об одного, мов кастаньєти. Тож хай ця сумна мелодія, коли це в біса можна назвати мелодією, передражнює спів домофона, бо це кінець, коли це в біса можна назвати кінцем. Я прошу сьогодні ближнього мого добити мене, серед білих, як його руки, стін, серед порожніх, як його руки, коробок. Я кажу, зроби мені послугу, перед тим, як забути мене назавжди, розріж моє тіло кулею, зроби так, щоб я, ніби спрагла сардина, шукала, звідки ліже пече. А він взяв пістолета, секунду подумав і застрелився. Друже, скільки піщинок у озері, стільки до тебе питань. Нащо тобі труна? Хіба ж ти гидуєш солоним зернистим ґрунтом? Хто застеляє твій почорнілий квадрат на міському цвинтарі мертвими квітами? Хто в'ялими квітами спить на твоєму родючому кубику? Скручений бублик поза товариша Замзи. Навіщо вмер? Головне, кого запитати? Що ти, друже, скучив чи знов помиляюсь? Невже іще раз? Невже востаннє? З Новим роком! З Новим роком! Дмитро Зазуля. Вітаю. Вітаю. Як 23-й рік? Який він був у тебе? Дуже швидкий, насправді. Я його абсолютно не помітив. Довелося дуже багато працювати над дисертацією своєю, над науковими різними статтями. І я цьому, насправді, приділив основну увагу, мабуть, протягом цього року. Але доводилося також і переходити іноді певні межі. Це був такий рік повної перехідності, лімінальності, трансгресії, можливо. І через це він був доволі непростим. Але сподіваюся, що наступний буде краще. Всі сподіваються. Всі, без винятку. І якщо я вже заговорив про межі, є один текст, який я би хотів сьогодні прочитати. Трансгресія. Якщо попелястої ночі занурити руку в дощову воду і розігнати мурашистий зоряний намул, можна відчути на власні пальці зчорнілу вразливість каліцтва, хирлявість заліза, нічев'я бетону і кластерну порожнечу, уражених вибухом форм. На власні пальці можна відчути, як здивовано стискаються зуби безпритульного псиська, що битим обличчям асфальту, втрапляючи в сплакані очі, прибіг на засмажене м'ясо, а знайшов на ушкоджену башту живої рухливої плоті. Відчути, як жовані пащею пальці, безпомічно полохливі, розпушуються пелюстками холодних духмяних квітів, і витягти замість руки зі спіненої калюжі блідий поминальний букет. Дякую. Що побажаєш киянам, українцям? Хай наступний рік принесе більше позитиву і менше причин для того, щоб читати такі вірші. Дякую. Дякую. Дмитро Зазуля. Віктор Бакс Недоступ. Київський поет, прозаїк. Взагалі, легендарна київська постать. Який 23-й рік? З чим асоціюється? Як його можна описати? Ну, він асоціюється тільки з 2023 роком. Описати його теж можна просто назвати ці цифри. І у кожного вибухне в голові свій якийсь відеоряд, звукоряд. От. Єдине, що я помітив, що певні зміни відбулися в психічних компонентах киян, отак от я б сказав би, і моїх друзів, що на фронті. Тобто, можна казати, що там, ну, зараз намагаються замаскувати, що немає там втоми від війни. Я маю на увазі не ту втому в лапках, а реальну втому. От, вигоряння і так далі. Зараз якийсь інший етап. Тобто, люди вже прийняли цю реальність. Ну, а інші ті, хто не прийняв обождуниті, взагалі позасовували язики в одне місце. І, в принципі, там і місце цим язикам. Десь так. Ну, і перестали боятися. От так. Ну, ми не боїмось слухати вірші від поетів. Ну, слава Богу.
Я прочитаю такий ще відносно мирний час, було написано, якраз на Новий рік. Зима макітрилась святами, крутилась новорічна веремія. Інтелігенти вкупі з жлобами нахабно пхалися в епоху водолія. Було гаплик, хотілося дати врило, конкретно не було кому. І хтось на вулиці Шамрила назюськався немов муму. Коли менти його тактовно, тамуючи у серці щем, запакували раптом в бобік, він зрозумів – це просто дзен. Побажання будуть українцям і киянам на 24-й рік? Ну, як казав Джон Леннон свого часу, не дивлячись на те, що його пристрілили, от, він сказав, він завжди бажав – дихай. От, в принципі, якщо зрозуміти глибинне значення цього слова «дихання», тому що весь всесвіт дихає. От. Дихайте, українці, дихайте, кияни, дихайте правильно, дихайте разом із Всесвітом. Ада Єлагіна, українська київська поетеса і фотографиня. Вітаю. Яка найкраща фотографія була за 23-й рік у тебе, як ти вважаєш? Що вона описувала? Я не можу сказати, яка із них була найкраща. Але я можу описати ту світлину, яку я вибрала для виставки. Це був десь лютий цього року. Я ходила по Києву, знімала київські вулички. Не було світла, були тільки маленькі полиски світла де-не-де. І це було біля Михайлівського собору. Там, де стоїть техніка, розбита техніка рашистів. І там в один момент якось так все склалося, таке цікаве світло, якийсь прямо такий промінь світла потрапив на цю площу. І кілька дітей йшли біля розбитого танка, і світлина вона вийшла така у русі. Тобто двоє дітей, вони проходять повз цей танк, вони тікають, а дуло вказує напрям. Напевно, це одна із найсумніших і найкрасномовніших світлин за цей рік. Ми нещодавно з тобою говорили про твою збірку «Вище вогню». Я знову перечитав її. Її пропоную, що ти запропонуєш, точніше, я питаю, що ти запропонуєш зараз? Що я запропоную зараз? В цьому році було багато болю і багато любові. Вірш називається «Горіх». Спочатку відтинають по шматочку дерева. Листя летить, тріскає порожнина. Під корою сховок задимлений куб. Підлога ворушиться, підсвічують стіни. Хто тут живе? Я тут живу, я тут. Далі відтинають шмат біля самого кореня. Вологого ґрунту жменю, лед всохлого пирію. Насіння навкруг розсипається. Хто винен, над скоєним кружляє і сіє, пританцьовує сніг. То що нас вивищує, отам, над парканним вістрям? І над горбком землі, під кістлявим порогом? Заспівай мені, замугикай, із гомінкого дитинства, горіховим голосом дому, в кожному «о», ядучою пристрастю «а», «у» набубнявілим, ротом подертим смійся, у теплій землі солоній опісля дощу, у щебені і піску із вічного будівництва, за дюнами у дворі від яблуні до небес, де то сірком, то айвенго, то ловренцом аравійським, то юром в драконячих гніздах по черзі були ми. І так називався нам світ – хребтом за садком, териконом, густа фіолетова плоть, густий і задушливий смог. Аж ось наш рубають горіх, а він не рубається, кроною гуде і горить. Ревучі гілок на льоту, важкі і судомні клинописи, два панцирні обладунки з горіхових шкаралуб, дві шаблі точені, на коси лягли за великі шоломи. Ми щойно спустилися з дерева і стали такими. Обіч коріння буяти, родити себе із себе,
І рити тут скільки треба, і скільки є сили сікти прицільно або у темряву. Між коренів лізуть плем'ям, а ми обтинаєм кінцівки їм, допоки хтось не влучить у серце. Ти влучаєш у серце своїми віршами. Новорічний вітальний постріл. Нехай це буде не постріл, нехай це буде просто вітання. Бажаю нам усім внутрішніх сил і енергії, щоб продовжувати працювати далі, щоб любити, щоб боротися і підтримувати один одного. Буддист, вчитель, ведучий першої кави Варел Лозовий. Yes. Вітаю. Навзаєм. Який 23-й рік був в Купідоні на першій каві? В Купідоні на першій каві 23-й рік був незавидячки регулярний, виразний, якісний, а головне позбути графоманів і нудати. О. Тобто таке все, як кажуть в спілці, сповнене потрібної роботи. О, Рима. Так. З приводу Рими. Так. Подаруй нам свою Риму. Добре. Залюбки, залаба. Залаба. Ця днина для тебе єдина. Найсніг в ній жируть тумани, та в мізках жевріє жарина, у хмарах омани й мари. Найплямкає лунку відлига, та ковзає мештом об кригу, ніщо твій запал не пройме, лише скавуління одне душі в глибині цуценяти, що впало в приямок крізь грати і заборсалось в темнім кутку, скригочучи в бляху хитку. Цибро – це для тебе грамина, і всім ворогам буде глина, лишень дотерпіти нам тра. Єпітет про спраглість нутра, звести нам у ступінь найвищий, соматики стану найближчий. Жри, бенкетуй, віршомазе, та не набирайся одразу уявної величі бліх. Бо мізків волоський горіх струхнявіє вщерть на гіркоту і додану вартість роботу зведе на обісрані пси. Від тої, Ісусе, спаси підступної млості спокуси в зелених розвоях капусти від премій державних врожай. На підступи їх не зважай, з конопель зелений юначе, то справа мирська, не козача, не є обітований рай. Бо країна ж ця, табула раса з автографом свіжим Тараса, в шелюги крові на снігу, де блюватиння рагу причистої вишиванки в дорогу від рідної мамки в далекі незнані світи, незваним крий Боже і прости. А що побажає буддист українцям на 24-й рік? Кожна хороша, добра людина, навіть про це не відуючи, початково вона і є буддист. О, а побажаю я другим віршем, він саме новорічне привітання. Хоча я заготував оцю... Новорічний пакетик? Ну, майже, машкару. І за 30 секунд я встигну вдіти. Можливо. Да, а може... Ну, можна. А чи? Ну, можна. Можна. Можна.
You then? Good, good. Ну, так у нас з'являються Святі Миколаї. Да, о-о-о, да. Це він. Тільки трохи німець. Трохи німець, нічого. Так. Клаус. Да, Санта-Клаус, да? Ну, о, саме він. Так, як це так? О, повз окуляри знайти носяку. Носяку. Знайти рота. Кругла. Парги. О, і одягнути запобіжний ковпачок. Ну, якщо можна так назвати. Ну так, можна. О. Він не з фольги, тому просто ковпачок. Так, да, просто. Такий, о. Клас. Капшучок, насправді, в нас кажуть на Побіллі. О, капшучок. Ну і що я хотів би побажати дорогим моїм співвітчизникам? Даримую. Санта-Клава мандарин, крізь мережево гардин, серед всніжених рівнин, суне ген в січневий ранок, де світанок дзюрить в дзбанок. Дзвінко олені біжать, феєричний кадр вижать. З новим жужмом брюки, з новим догом суки, з новим кроком ноги вожелить дороги, з новим штрудлем, друзі, під шампан і смузі. Народився Бог на санях в лемківськім містечку Дуклі. Прийшли лемки у крисанях і принесли місяць круглий. Ніч у сніговій завії крутиться, но вдовколо стріх. На долонях у Марії місяць золотий горіх. Теж у Теслі срібла сани, стелиться сніжиста путь. На тих санях в син незнану дитя Боже повезуть. Теж у Теслі срібла сани, сняться весняні сни, на тих санях ясна пані, очі наче у сорни, ходить сонце у крисані, спить слов'янське дитя, їдуть сани, плаче пані, снігом стелиться життя, снігом стелиться життя, полем множиться виття, з китком новим вої. Зброї шал до бою, щоб гібіли орки у колонних корках, в сталі та бетоні, дзюраві гвідони, щоб тікали гниди і згинули без сліду. Дай же, Боже, ЗСУ повернути нам весну і дочекайся з війни сина. З Новим роком, Україна! Юрко Стракань. Добрий день. Добрий день. Який був цей рік у тебе? Ну, я з подивом дізнався, що наступний рік буде високосним. Чесно кажучи, я думав, що цей високосний. Але мені здається, що після 24 лютого 22-го року відбувається якийсь один довгий, мабуть, для когось довгий, для когось короткий, для когось єдиний, для когось, можливо, перший. Тому мені здається, що цей довгий рік, він ще триває і не закінчився. Я давно, якось давно для себе зрозумів, що з Новим роком нічого не починається. Насправді, з 2 чи 1 січня просто новий день. Треба працювати, так само працював 29-30 грудня. Тому я думаю, що у нас все тільки попереду. Ми сподіваємось, що те, що у нас попереду, буде обов'язково переможним, успішним і щасливим. Я запитую тебе, чи ти готував якісь нові вірші? Чи це будуть старі вірші? Ну, у мене нещодавно вийшла збірка віршів, тому поки що це вважаються умовно старими віршами, оскільки вони вже в збірці. Нові, дай Бог, будуть в наступні. Будь ласка. Чекай на мене серцем, все це лиш завершення дня. Бачиш, ніхто не помітив рік. Змія вилізла на гарячий камінь і дивується, чому я втік на море. Але на море не втікають, туди повертаються, до забутих на дні монет, до тих, хто ще намагається відшукати в барах юність чи зрити в піску скелет. Але все це не слабкість, не в тому на дні балаклави, це біль бачити далі крізь розхитані нерви і рани.
Я ковтаю гарячі сльози. Крізь пожежу на твоєму поверсі я серйозно буду серйозним і кохати надалі без реверсу. Не писати самотні тексти, хоча це і є мова поета. Плата за твою вдячність. Залишити його мертвим, півним, скаженим догом або кошеням на брудних сходах. Чекай же на мене серцем у кав'ярнях, у переходах. Залиши мені щось на пам'ять, крім листа у поштовій скрині, теплий дотик ранкових хвиль або сум на вологих віях. Залиши тут багато голосся, серед кроків порожні кухні, на подушці руде волосся і птахів на блакитні сукні. В цьому році неначе голод. Море спрагло ковтає мрії, і на сірі від сонця камені виповзають червоні змії. Вони лижуть жилаві руки, занімілі, необережні, і ковтаючи присмак крові, повертають тобі безмежність. В цьому році немає спасіння, і краса вже давно не рятує. Я втікаю на чорне море, щоб в очах залишити синє. Я чекаю на тебе серцем у прозорій красивій колбі зі слідами зміїних укусів і тваринним бажанням любити. Чого ти чекаєш в 24-му році? Чого бажаєш? Я чекаю, щоб всі повернулись додому живими, щоб всі повернулись до себе, в себе. Ну, я чекаю, як і всі ми чекаємо перемоги. Журналіст телерадіокомпанії «Київ 98 FM», колега мій Сергій Смальчук. Вітаю. Привіт, привіт. Який, от ти ведеш новини. Що тебе вразило більш з усіх цього потоку новин за 23-й рік? Ти знаєш, я не можу щось виділити конкретне, тому що ми зараз живемо в такий час, що дійсно якісь новини, які тебе можуть вражати там зранку, скажімо, в обід, вони вже видаються якимось там вчорашнім днем, тому що вони перекриваються чимось іншим, ще більш резонансним, ще більш, часом важливим просто, часом там страшним, буває смішним інколи, так? Але ми дійсно живемо в шаленому просто інформаційному потоці. Тому я справді не знаю, що виділити щось одне. Було багато негативних новин, на жаль, надзвичайно велика кількість негативних новин. Хотілося б, щоб їх було менше. Нові вірші. Ти знаєш, не пишеться загалом, і я знаю, що це не тільки моя проблема, в дуже багатьох людей є така от, певна криза жанру, мені здається, я спілкуюсь теж там з якимись творчими людьми, так, хтось навпаки, хтось, бач, для когось це як таке живильне джерело, оця вся, війна надихає на якісь нові речі, я не знаю, як це в людей відбувається, бо як... Теж сказала недавно одна мудра людина, що для того, щоб писати про війну, треба розуміти, про що ти пишеш, треба бути там. От люди, які в окопах, вони можуть писати так про війну. Це не означає, що не треба, що я там буду хейтити там тих людей, які пишуть там зараз, можуть знаходять в собі здатність писати. Але в мене, на жаль, не виходить. Але от як не дивно, сьогодні вночі написався текст. Бачиш, як доречно до передачі і до часу. Так, він коротенький, він такий, можливо, навіть і трохи кострубатий, але написалось. І добре, звучить він наступним чином. У когось ламаються крила, а хтось забуває вдихати. Нас не готували до цього, не вчили, але треба йти й виживати. Ми часто, бувало, могли, і нам завжди любилось хотіти. Але як не зараз, то справді, коли і хто, як не ми, мусить жити, кому, як не вам, не мені, чому не тепер і не тут, війна у нас всіх, і ми всі у війні, тепер це наш спільний маршрут. Не можеш летіти, повзи, не здатен спішити, чекай, проїдуть і повз тебе із сіллю возив чумацький зруйнований край. І як раптом зіб'єшся з дороги, йдучи між землею і небом, тоді неважливо, чи ти віриш в Бога. Важливо, щоб він вірив в тебе. І от, мабуть, віра – це, мені здається, те, чого в нас має бути багато. І в наступному році, зокрема, віри нам всім. Зневіра – це...
загибель. Віра – це життя, віри нам всім, віри. Хто вірить в Бога, хай вірить в Бога, в ЗСУ, в Україну, бо тільки з вірою ми можемо перемогти, я в цьому абсолютно впевнений. Студент, викладач і поет Антін Іщук. Вітаю. Вітаю. Почнемо з вірша. Люди, як листя, відходять у воду темну й густу, що до дна не дістати зіницею. Мовлення їх не тоне в повітрі, не може викарабкатись. У мене біль новий, життя нове, місто, а їхнє мовлення досі тоне в повітрі. Пощо тобі язик і акустика, коли треба рятувальне коло? Але краще не шукай. Що там зараз у надрах пам'яті? Голоси інші, інше місто, біль інший. Де ж ваші голоси, яких колись було там багато, нервових, голосних, ламаних? Вас у мені немає, а те, що маєте, тоне в повітрі. І так щороку хтось знову пошле мені свої старі слова, а вони втонуть, бо для них уже місця немає. Цей рік був дуже важким, і про нього складно щось говорити. Але буде новий, і цей текст, він перегукується з цим. Часто речі, які були для нас актуальними раніше, зараз такими не є. Ось і в цьому вірші так само. Люди посилають старі посили, світ живе по-старому, а до нас воно не доходить, воно тоне, тому що актуальна реальність, вона зовсім нова. І я хочу побажати усім вірити в Україну, любити слово, любити життя, адже ми, люди, це єдиний ресурс, який може врятувати все навколо. І я бажаю вірити кожному українцю, перевіряти інформацію, звичайно, але вірити одне в одного, адже лише разом ми сила. Якби банально і патосно це не звучало, але, мабуть, лише це правда. Ви прослухали першу частину новорічного поетичного марафону на радіо «Київ» 98 FM в передачі «Київ міста». Наступного четверга буде друга частина. Тож, слідкуйте за новинами в Фейсбуці, на сторінці «Київ міста Радіо». Ставте лайки, ставте коментарі і поширюйте українську поезію. А ми побачимось наступного четверга з 9 до 10 години вечора на радіо «Київ 98 FM» в передачі «Київ міста. Поезія».